Дякую за нашу розмову. Андрія Запрієнка, військового експерта. Слава Україні! Героям слава! І звісно, тут щойно в нас була обговорення ленд-лізу в 41-му. Спочатку це була допомога британцям, далі вона розширилась на Радянський Союз. Але ж тепер Москва опинилася по інший бік цієї допомоги. І як ви думаєте, як їм бути в такому статусі, ще й підписаному 9 травня? Ну, ви знаєте, Москва стає дедалі більше ізольованою, тому я не знаю, як їм в цьому статусі. Не думаю, що їм від цього буде значно легше, ми розуміємо. Ми розуміємо, що ленд-ліз, по суті, має два боки. Перший бік – це бік допомоги Україні і такої масової допомоги, яка однозначно призведе до перемоги України. А з іншого боку, це сама назва ленд-ліз, це сигнал всьому світу для того, щоб весь світ зрозумів, хто ж насправді є реальним фашистом і нацистом сучасності. Адже ми всі добре пам'ятаємо крилату фразу часів холодної війни, що, мовляв, фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. От ви як військовий кореспондент, чи доводилося вам тримати у руках американську зброю? І взагалі, які відчуття в наших хлопців на Сході, можливо, та? Там джавеліни і так далі? Тому що, я вже говорила, дівчат, донечок називають джавелінами, хлопців байрактарами, це одне. Але ця зброя, яку так чекали українські військові, яка вона? Ну, слухайте, журналістам взагалі в статусі журналістів етичний кодекс професійний забороняє брати до рук зброю, коли журналісти працюють. На Сході я працюю, тому зазвичай я зброю до рук не беру, але просто я бачив багато зразків західної зброї, бачив, як хлопці з цією зброєю працюють, і гранатомети НЛО, і джавеліни, і інші зразки західної зброї. На жаль, я ще не бачив притул гаубиці М-37, які от щойно вони з'явились на передньому краю. Але я сподіваюся, що найбільшим часом я їх побачу. В принципі, ми всі їх побачимо, тому що від їхнього результату, від результату їхньої роботи, контрбатарейної боротьби, залежить, наскільки ми, скажімо так, наскільки далеко ми відсунемо російських артилерістів від наших позицій, тому що сучасна війна на Донбасі – це насамперед артилерійська боротьба. І ми бачимо, як росіяни активно використовують проти нас артилерію. Якщо казати зараз про співвідношення артилерії російської і нашої, звісно, тут баланс не на нашу користь. Дуже грубо кажучи, що на один український снаряд приходиться 10 російських, тому на деяких ділянках українська армія просто змушена, не відступати, а відходити на заздалегідь підготовлені позиції. Російська армія дезертири, вони не хочуть воювати, навіть на Росії горять військомати, вже, якщо не помиляюся, 8 згоріло, люди не хочуть іти на війну в Україну. Такі чутки, зрештою, ходять з інфопросторі, так? А що чому чутки? Чому чутки? Ми це бачимо, як вони палять військомати, ми бачимо, в принципі, що вони люблять підтримувати війну в Україні, але з диванів надягати однострій і йти вмирати на українські простори заради диктатора Путіна, я не думаю, що там у багатьох людей є таке гаряче бажання. Тому вони палять військомати, тому вони не хочуть йти на цю війну. Це факт.